усього 39 років. Молодий, відважний та мужній захисник Олександр Корчевський віддав своє життя за свободу нашої батьківщини та безпеку українців. Прощальна церемонія відбулася у храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Свалява. Плаче сьогодні вкотре наша рідна Свалявщина. Плаче сьогодні вкотре наша рідна країна. А скільки сьогодні плаче святих храмів, скільки сьогодні наших синів відспівує свята церква. Ми із вами, дорогі браті і сестри, приносимо сьогодні величайший низький уклін рабу Божому, воїну Олександру, за який проживав у нашому маленькому селі Мала Мартинка. Олександр проходив службу у 33-й окремій механізованій бригаді на посаді командира відділення протитанкових ракетних комплексів. Загинув 21 липня 2023 року під час виконання бойових завдань на Запорізькому напрямку. Цей воїн пішов добровільно захищати нашу рідну Україну, захищати нас, які ми тут стоїмо, проважаємо останній путь. Но він і збрав для себе путь єдиний – служити Богу і служити народу. Як я чую із некролога, що він віддав себе і на служіння Богу, тому що, живучи у монастирі, бути послушником – це і сповняти закон, устав того монастиря, де він проживав. Олександр був відданим сином своєї країни. Прощатися з захисником прийшли друзі, колеги, односельці та побратими. Розказують, воїн був прикладом справжнього чоловіка. Людяний, добрий та поруч з цим сильний та хоробрий. Його всі односельці любили, він вмів ладити з людьми, якось знав до них знайти слово, хоч там найбільше жили такі більш старше покоління, але він, його всі любили. Його так і називали, як священик сказав, Сашиком, так його і називали. Дуже був доброю людиною, хай йому буде цим здобувався. В останню путь Олександра проводжали стоячи на колінах. Невимовний біль окутав серця всіх присутніх на сьогоднішньому прощанні. Кожен полеглий герой – це глибока сердечна рана для українців. Низько вклоняємось перед захисником. Вічна пам'ять та шана герою.